Місцевих мешканців над ранок розбудив шум великої техніки. Бульдозери і КАМАЗ проскочили на територію будмайданчика із боку вулиці Варшавської. Заїхала техніка. Перед тим було знято знак заборони в'їзду, який там стоїть, там тільки 105 лишився. Довколишні двори зайняли невідомі люди спортивної тілобудови, частина з яких мала на рукавах стрічки УНСО. Люди переодягалися на ходу в камуфляжну форму. Вони не є мирні люди, як такі. Вони створюють акції немирного характеру, в тому числі і в міській раді, коли викликали Національну гвардію і так далі. Ближче до обіду парубки, які мешканцям району назвалися учасниками АТО, почали спинати ціле наметове містечко, фактично на території школи. Мовляв, забудовник пообіцяв їм в новобудові 5 квартир, і вони прийшли захищати і його, і свої права. Поводилися вкрай агресивно і погрожували навіть розбити камеру. Добре, я записав. Будь ласка. Супер. Бомба. 171 стаття. Напад на журналіста при виконанні обов'язків. На знак протесту на пікет вийшли мешканці прилеглих будинків. Звичайно, я проти, і всі мешканці цього будинку, і цього будинку. Всі проти. Компанія-забудовник «Львівоблагропромбуд». На територію так звані охоронці не пропустили не лише журналістів, а й представників архітектурної інспекції. Вони прибули перевірити законність відновлення робіт. То сьогодні будівельні роботи відновилися, нас на будівельний майданчик не допустили, жодних документів нам не надали, представника забудовника не було. Особи, які були на будівельному майданчику, з якими ми спілкувалися, представилися виключно охоронцями. У ратуші ж кажуть, містобудівні умови та обмеження ЖК «Оранж» скасовані. Стосовно цього будівництва зараз тривають суди. Ми зосереджуємося на все-таки припиненні договірних відносин по оренді земельної ділянки. У нас є позов прокуратури, і ми на ньому зосередились. Тим більше, що такою ж і є позиція міського голови. Знову ж таки, було вето подолано, потім вносились інші ухвали. Стоїть процеси з приводу цієї ділянки тривають вже декілька років. У міськраді також чекають від ДАБІ відповідної реакції на сьогоднішнє пожвавлення будівельників попри заборону. І нового припису для забудовника. Ділянка ж бо спірна. Віталій Кубліков, Олексій Шилковий. Головні новини Львова.